Опалювальний період закінчився, тож у Хмельницькгазі зауважують, саме час привести у відповідність та звірити показання лічильника. А у цьому споживачам допомагають контролери підприємства. Оскільки ситуація з поширенням COVID-19 в області та місті залишається складною, то перевірка показань лічильників проводиться виключно з дотриманням карантинних обмежень. Добрий день. Пані Наталю, дозвольте провести інвентаризацію, показники у вас вулиця. Я працюю вже контролером більше 15 років, тому споживачі в нас впізнають, допускають до лічильничків, надають нам доступ до зняття показничків. Цьогорічна холодна та затяжна зима змусила чимало домогосподарств шукати можливості для зниження фінансового навантаження на сімейні бюджети. Тож наразі необхідна повна інвентаризація показань лічильників газу. Із закінченням опалювального сезону АТ «Хмельницькгаз» проводить інвентаризацію показань газових лічильників, адже необхідно привести дані у відповідність до реального споживання. Тому просимо наших споживачів з розумінням поставитися та надати доступ до приладів обліку представникам АТ «Хмельницькгаз». Добрий день. Хотіла б зняти показники газового лічильника. А може ваше посвідчення? Будь ласка. Дякую. Можна прийти? Так, звичайно. Для того, щоб привести у відповідність суми, нараховані до сплати, до реального споживання, контролери проводять фотофіксацію показань лічильників за допомогою мобільного додатку. Наразі в штаті Хмельницькгазу налічується 150 контролерів, які обходять кілька тисяч домогосподарств у день. Тому процес інвентаризації потребуватиме певного часу та розуміння споживачів. Тетяна Гуща, Ірина Митюк. Новини міста.